дуже пишаємося тим, що стали партнером такої великої команди і такого великого бренду, спортивного бренду, як «Динамо Київ». Це перший партнер серед футбольних клубів, і тому для нас це дуже велика відповідальність і дуже цікавий досвід для всієї команди. Ми вдячні всім партнерам, які підтримують футбольний клуб, всім спонсорам, які вкладають кошти в розвиток українського футболу, особливо під час війни. Я думаю, тут можна прокладувати, можна ще кооперація. Так, Саша. Георгій Бущан був трішечки незадоволений, що Володимир взяв перший номер. Перший номер. Я так нічого не хочу сказати, але в них майже одна вісова категорія. Можуть там на хвилиночку десь. Можуть бути проблеми у Клочка. Так. Тому я переконаний, що така особа, як Володимир Кличко, якого знає не тільки весь Гамбург, а вся Німеччина, весь світ, безпосередньо його підтримка є важливою для нас. Всі знають і всі бачать, що Ліга Європи, я вважаю, зараз, ну, звісно, поступається Лізі Чемпіонів, але суперники там також дуже багато рівня Ліги Чемпіонів, тому це буде сильний для нас виклик. Скажи, чого саме не вистачило для того, щоб досягти цієї фінальної цілі Ліги Чемпіонів, вона була дуже близька до нас? Так, дуже близька, і багато згадували з хлопцями, скільки ми не забили моментів в першому матчі з Зальцбургом і в другому. Могло бути по-іншому, але є як є, і не може команда завжди вигравати, і всі команди програють, але треба з цього робити аналіз і рухатись далі. У нас є можливість грати, це головне. Ми маємо ці шанси використовувати, тому що всі знають, яка в нас ситуація, і цих шансів могло б не бути. Тому ми, звісно, завжди хочеться більшого, але ми насолоджуємося те, що ми можемо грати в свою улюблену гру. І в нас зараз така дуже сильна команда і багато хлопців, які можуть замінити один одного, дуже класна конкуренція. Безперечно, ми розраховуємо на підтримку наших вболівальників, наша команда розраховує на підтримку українців, які знаходяться в будь-якому куточку. Ми хочемо визначити переможця сьогоднішнього призу. М'яч з автографами гравців футбольного клубу «Динамо Київ». Я перший раз на такому заході, ну, можна сказати, перший раз. І з таким партнером, де я про нього знав, про GGBet, і добре, що почалася співпраця. Ця атмосфера Єврокубків, саме з Тамвіраном, звісно, давно не були. І от саме від очікування ти все більше і більше себе налаштовуєш. І хочеться, щоб так було кожного року і в Лізі Чемпіонів також. Тому ми зробили дуже маленький крок для того, щоб потрапити сюди. Далі будуть у нас поступово ще кроки як в чемпіонаті, так і в Лізі Європи. Йдемо до своїх цілей, мети, і все поступово.